Обласні цільові програми скоротять як мінімум вдвічі. Принаймні, з такою пропозицією виступив голова Івано-Франківської облдержадміністрації Денис Шмигаль. Нині на Прикарпатті таких є понад 80. На думку очільника області, це забагато. Їх реалізацію важко контролювати. І до того ж, чимало з них, за підсумками першого півріччя, не отримали фінансування. Тому Денис Шмигаль пропонує провести інвентаризацію. Ті програми, які є потрібними, ефективними, проінвентаризуємо і залишимо ті програми, які формально використовуються для того, щоб просто гроші, називаємо це, освоїти, а не для ефективного їх використання. Звичайно, що від таких програм треба відмовитися або зробити ці програми і їх заходи частинкою якоїсь там більшої програми і стратегії для того, щоб можна було легше і ефективніше управляти такими програмами. Для того, аби отримати кошти на реалізацію програм, кажуть фінансисти, відповідальні за них повинні подати заявки. Нині в області є 7 програм, по яких цього не зроблено жодного разу. Загалом чиновники пояснюють таку ситуацію по-різному. Дехто каже, що не було узгодження з облрадою, як от, до прикладу, програма будівництва, реконструкції та модернізації об'єктів дорожньо-транспортної інфраструктури. Загалом з бюджету на неї передбачено 14 мільйонів гривень. Вже разом піднімалися для того, щоб почати давати заявки і реалізовувати ці кошти, але ще конкретних рішень разом з обласною радою також подібна ситуація з програмою профілактики правопорушень в області. Тут сума дещо менша – понад 600 тисяч гривень. Чиновники запевнили, що нині з'ясовують питання з поліцією, на які саме заходи скерувати кошти. Водночас обласні фінансисти оприлюднили антирейтинг департаментів і управлінь, які залучають на програми найменше коштів. Низький відсоток фінансування по програмах таких головних розпорядників коштів обласного бюджету, як департамент економічного розвитку, промисловості та інфраструктури 19%, управління міжнародного співробітництва 24% та управління спорту 26%. В інших департаментах відсоток використання коштів на програми складає від 26% і вище. В облдержадміністрації не виключають, що згодом буде створена спеціальна комісія з інвентаризації, і саме на неї буде покладене завдання оптимізувати цільові програми. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.